затвердили порядок денний, а це 11 питань та Різне, регламент роботи, заслухали депутатські запити та відповіді, які надійшли на попередні. Так стартувало засідання 15-ї сесії Виноградівської райради. Далі заслухали та затвердили звіти профільних комісій та перейшли до фінансових питань, а саме до змін у районному бюджеті. 440 тисяч гривень з державного бюджету на придбання житла для сімей загиблих військовослужбовців АТО. 387,8 тисяч – це субвенція з державного бюджету з місцевого на надання державної підтримки особам з особливими освітніми потребами. Це в нас у районі нове цього року є інклюзивні класи. Субвенція з обласного бюджету – одна єдина – 302 тисячі гривень на капітальний ремонт ділянки дороги по вулиці Головна у селі Матієво. Одне з найважливіших і довгоочікуваних рішень, яке депутати ухвалили – створення центру надання первинної медичної допомоги. Дискусію викликала доля комунального підприємства «Агенція місцевого розвитку Виноградівщини». Це підприємство, яке створене з метою участі у грантових проєктах. Виграно грантовий проєкт, а саме це будівництво хоспісу, і агенція взяла невластиві на себе функції, а саме будівництво. Да? Хоча основною метою є вигравання грантів. Ну і в процесі цього будівництва, використання грантових коштів, там ми вийшли за межі тих зобов'язань перед європейськими партнерами, які були взяті, і проєкт польською стороною вважається як неуспішним, і вони мають претензії і фінансові, в тому числі, до цього проєкту. Але сам хоспіс був добудований вже коштами з бюджету району, бюджету області, і все ж таки він зданий в експлуатацію. Наразі агенція залишилася без керівника. У попереднього закінчився термін контракту, а наступного не можуть знайти. Тому сьогодні на розсуд депутатів винесено проєкт рішення щодо ліквідації комунального підприємства. 2 роки поспіль і фактично нас використовуючи як районних депутатів, ви вибрали свою кандидатуру на директора. Ніякого звіту після того не було. Ми тільки бачили, тримали в руках глянцеві журнали, невідомо хто це штампував і навіщо, тому що там аргументи взагалі безпідставні. До сьогоднішнього дня ніяких результатів нема. Агенції як такої не існує. Просто повний хаос. Хто за це відповідає? Зараз говорити про цифри, які там гроші були, що є там висновки аудиторської служби державної, не така, там незалежний, що це аудит був призначений. Тепер ніхто з посадових осіб районної ради не готовий в повній мірі розказати все про агенцію, бо не знає, що там є, як залишив справи попередній керівник. Зараз ми призначили ліквідкомісію, яка зможе ті всі питання вивчити і вже чітко дати відповідь на всі питання. Серед депутатських запитів, які вимагають негайної реакції, це резонансний випадок, коли вчителька Вербовецької школи написала оцінку на лобі учениці та звільнення директора школи у Великих Кум'ятах, яка очолювала заклад з 2000 року. 16-го року мене було звільнено з посади директора. В той час, коли я перебувала в лікарні, я була на стаціонарі. 31.08 мене рішення Виноградівського районного суду було поновлено на посаді, але 9 вересня мене викликали у управління освіти, сфальсифікували акти там якісь і звільнено було мене вдруге. 27 січня Виноградівський районний суд виніс рішення про поновлення мене вже вдруге на посаді директора школи, але управління освіти так і понині не виконало рішення суду. Намагалися з'ясувати, чому так і не поновили пані Надію на роботі. Та очільник райради переадресував питання управлінню освіти. Аби висвітлити позицію усіх сторін, після засідання сесії відвідали установу та виконуючого обов'язки начальника не застали. Він на лікарняному, а його заступник в Ужгороді у справах. Просили номер телефону, аби отримати коментарі, але... Вибачте, але ми з вами керівниками не можемо дати номер телефону. Пишіться нам на камеру. Секретар зауважила, аби ми прийшли у понеділок, але гарантії, що хтось з керівництва буде на роботі, а не на черговій нараді, не дала. Тому спробуємо пролити світло на справу Надії Копчі найближчим часом і розповімо подробиці вже в наступному сюжеті.